Доброго дня, шановні наші глядачі та глядачки. Мене звуть Євгенія Лопата, я кураторка проекту «Літературні дні Пауля Целана 2020». В рамках проекту сьогодні я маю радість та честь брати інтерв'ю у Оксани Забужко. Пані Оксана, я вас вітаю. Доброго дня. Приводом нашої зустрічі, нашої сьогоднішньої розмови є книга, яка має назву «Пауль Целан 100». Це українсько-німецька антологія із есеями, присвячених життю і творчості Пауля Целана. Власне, авторкою одного із цих есеїв є Оксана Забужко. Перед тим, як ми перейдемо власне до самого тексту, хотіла би представити сьогоднішню мою співрозмовницю. Оксана Забужко – українська письменниця, поетеса, есеїстка, авторка понад 20 книжок. Народилася у 1960 році у Луцьку. Проживає у Києві. Закінчила філософський факультет та аспірантуру з естетики Київського університету імені Тараса Шевченка. У 1992 та 1994 роках викладала українську літературу у США, зокрема у Пенсильванському, Гарвардському та Піттсбургському університетах, як фулбрайтівська стипендіатка та запрошена письменниця. Перший роман Оксани Забужко «Полівік. Дослідження з українського сексу» став першим бестселером Незалежної України, а її магнум опус «Музей покинутих секретів» нещодавно у 2020 році швейцарське видання Tages Anzeiger вніс до списку 20 найкращих романів 21 століття. Твори Оксани Забужко перекладені 16 мовами та удостоєні численних міжнародних національних премій, серед них Ангелус та Національна премія України імені Тараса Шевченка. Сьогодні ми розмовляємо про Пауля Целана. Пані Оксано, я вам дуже дякую за той текст, який ви написали до цього видання, і за ваш внесок у такий проєкт, який фіксує сторіччя від Целана, фіксує рефлексії українських та німецьких літераторів, те, яким ми бачимо Целана і його творчість у 21 столітті. Найперше, що хотіли би запитати, це яким було ваше знайомство із Паулем Целаном, за яких обставин ви дізналися, що такий поет існує, і чи продовжилося це ваше знайомство далі? Ну, власне, це ви мене вже провокуєте починати переказувати есей, бо я його саме з цього і починаю, з цієї згадки. От, але оскільки ну, ми то з вами знаємо відповідь на це питання, так, а глядачі наші, значить, можливо, потребують трошки ширшого впроводу, ніби у мою візію Целана, в мого Целана, так би мовити, для початку пояснення, чому така назва по двійний портрет у контровому світлі. Бо по факту, значить, коли ви мені запропонували взяти участь у цьому проєкті, то я спершу, ну, перша моя думка була, значить, при всіх моїх складних багатолітніх, значить, довготермінових там довжиною в 40 років, значить, стосунках із Целаном, от я все-таки кожного разу почуваюся ніяково, ну, ніби коли мене просять публічно висловлюватися про поетів, яких я не читаю в оригіналі. Бо все-таки поезія, ну, поезія – це не перекладне мистецтво, це максимум, так би мовити, на що здатна кожна мова, от поезія демонструє той максимум, на який здатна кожна мова. От, і відповідно, значить, поет в перекладі, ну, це називається Целан для бідних, сказати. Себто моя німецька, значить, достатньо поганенька, ну, рівень, так би мовити, там, Б2, що називається, так? Значить, не для того, щоб насолоджуватися поезією. Часом пробиває якісь речі, але коли мене, скажімо, пробило одного разу, значить, коли я почула ось цей самий Рільке Гербстаг, ось цей перший рядок, оцей «Herr, es ist Zeit, der Sommer war sehr groß». Вау! І от від цього одного рядка от тебе просто валить ось цією енергетикою в ньому упакованою, ти відразу починаєш думати, як це можна передати твоєю мовою. Тобто я чесно цей вірш переклала, значить, при тому, що там в українській мові десь, значить, 30 чи 40 перекладів цього самого рійкового гербстагу існує. От, але от на те і міг як на капусту, тобто це десь така, знаєте, ну, як би сказати, ну, поетична чесність.
Угу. Я би сказала. І в стосунку до Целана, тому у мене був оцей трохи комплекс, тому що по-німецьки я його не чую. Я його чую і від початку почула, і відразу почула, і прийняла, от що називається, з рук у руки, чи правильно буде тут сказати, з подиху в подих, з уст в уста. От я його почула, коли розгорнула червневе число журналу всеопального тоді, значить, і модного журналу «Всесвіт» 1978 рік. От я, значить, це саме юне створіння, от молода поетка, підліток, коротше кажучи, от якраз підліток, який вчиться поетичної мови і ловить її з повітря всюди, де потрапить. І от я розгортаю ось це число Всесвіту, і я бачу оцей Целанів портрет, який всюди репродукується, от мені врізається це обличчя, от дивне, характерне обличчя, дуже цікаве, яке хочеться розглядати. І я читаю цей вірш, значить, найбіліший, голуб злетів. Я можу тебе любити. І далі, значить, все за текстом. Тобто я отримала Целана від Мойсея Фішбейна. Угу. Для мене це був його переклад. Угу. Так. Там в тій добірці було кілька перекладів. Історія цієї добірки, я трохи говорив про це, значить, на початку свого есею. Історія цієї добірки – це великою мірою історія повернення Целана, це, значить, бажан, його просвітницька, місіонерська робота і все те, про що, до речі, Фішбейн, котрий був його секретарем і котрому він чернівчанину, котрий приїхав із Чернівець, молодий поет, не маючи в Чернівцях ні разу, в Чернівцях не чувши імені Целана. От він, значить, уже бажан цьому от молодому хлопцю, цьому молодому, значить, палкоокому, от з таким, він був несамовито красивий, на фотографії погляньте на цього молодого Фішбейна з цим от безумним афро, от якимсь таким, значить, кучерявим на голові, і з цими очима, як персні, значить, і можна собі от уявити ці розмови між старим майстром Бажаном, значить, і ось цим молоденьким чернівецьким хлопчиком, якого Бажан посвячує в Целана і пропонує йому перекласти Целана. Ну і для Мойсея, звичайно, це було, тобто він залишив про це спогади. От він написав про це прекрасне есе, «Повернення до Меридіана», де є, зокрема, і цей сюжет його з Бажаном, от його секретарства у Бажана. Тобто оця нитка, яка пішла плестися, ось ця от історія повернення Целана, це була перша публікація Целана в Україні взагалі тоді. І ця от історія повернення Целана в Україну, значить, через повернення Целана на землю його народження через 8 років, по факту, після його смерті. Значить, і ось це перше, там були інші переклади, в тому числі Бажанів, значить, і ще кілька. Але на мене справило враження ось це. Воно мені клацнуло, і ось це от найбіліший голуб злетів. Як там коливання, де у вікні коливання завмерлих дверей, і ти раптом розумієш, так, ось це відбиток у вікні, ось це коливання, значить, оця завіска, от як вона відбивається, тобто цей кадр, який можна зняти от операторським таким от напливом, рапідом. І, все запрацювало, воно вімкнулося, я його побачила, я його почула, я його вібрала, я захворіла Целаном, голосом Мойсея переказаним. І тому от моя умова була від початку, я пишу про обох. Я пишу про обох не тільки тому, що, значить, мій Целан прийшов до мене з подачі Мойсея, а й тому, що цікавіші, значить, паралелі і цікавіші взаємодії і зв'язки от між цими двома поетами, народженими в Чернівцях, з дистанцією в одне покоління, це не так багато. Тобто Мойсей народжується в Чернівцях через рік після того, як Целан з них виїздить. Так. Тобто таке враження, що тут є якийсь сюжет, задуманий світобудовою, от якийсь такий, якийсь перегук, якась заримованість цих доль.
При тому, що поети дуже різні, так? Але є от якась збіжність внутрішньої фізіології, якийсь експеримент, не знаю, божий, диявольський, але от перевірка, що значить народитись євреєм в Чернівцях у 20 столітті, так? І якщо той звідси виїхав, ну то значить, хай буде другий ще один, що дограв би, дожив би оцей сценарій от до того віку, до якого ну, теоретично міг би дожити і Цилан цілком, абсолютно. До тих самих 70-х, у які Мойсей звідти виїхав. Прожити це все, в принципі, Цилан міг би дожити і до 90-х, коли Мойсей уже з еміграції вертався вже в незалежну Україну. Тобто насправді це неймовірно багатий сюжет. І ще мене вразило, що це рік Цилана, століття Цилана. І в цей самий рік, у травні, через 50 років після Цилана, 50, так? 50. У Києві помирає Мойсей Фішбейн. Рік. Через 50 років після смерті Цилана. У рік століття Цилана. Ну, от якісь такі речі, котрі, як вам сказати, ми все-таки розучилися, от нам бракне інструментарію, щоб помічати такі речі. Ми втратили цей смак до міфотворчості. Ми перестали бачити ці сюжети, розумієте, от які живуть і розгортаються довкола нас. Тобто для мене оця, ну тому подвійний портрет у контровому світлі, і хай у межах, я розумію, що є дуже багато речей, яких я вже, скажімо, не встигну написати, забагато їх, забагато несказаного, за великий з віком нагромаджується оцей об'єм того, що, як там було у Маяковського, даруйте, не в моєму віці, я всього-навсього 35, що я в долгу там перед Красною Армією, перед Вишнями Японії, перед всім, о чому не успів написати. Я в долгу перед чимсь там Патагонії, перед вами Багдадські небеса, перед Красною Армією, перед Вишнями Японії, перед всім, о чому не успів написати. Да. Тобто є безліч речей, про які я не встигла написати, але я вже свідома того, що і не встигну, бо ну, життя одне, коротке, і для того, щоб щось одне викласти розумливо і притомно, то треба на тому сфокусуватися, і потрібен час, і ну, принаймні якось формат книжковий. Ти вже можеш прорахувати, скільки ще книжок ти можеш написати в своєму житті, так? Ну, значить, ось така нагода, я цинічно говорю, нагода, ви дали мені шанс, запросивши до цього проєкту, в межах втиснути в цей об'єм есею 28 тисяч знаків, такий ніби, я це називаю, я ці всі свої есеї, про ненаписане, про те, чи перед чим я в боргу, називаю конспекти до ненаписаних книжок, там, чи конспекти до ненаписаних біографій, чи ще чогось. Ну, ось в 28 тисяч знаків по максимуму, я цю історію втисла, завантажила, з надією, що, можливо, хтось зацікавиться далі нею, і хтось ось цю паралельність доль візьметься відчитувати далі на глибших рівнях, на рівнях текстових перегуків, на рівнях поетичних стратегій, які застосовували вони обоє. Ну, тобто, принаймні, якусь таку, мені здається, якийсь такий компас цим есеєм для літературознавців, і не тільки для літературознавців, для ширшої читацької публіки, я залишила, тобто, відчуття у мене, що я, ну, можливо, не все от сказала, що мала би, що і хотіла би. Але принаймні, ну, принаймні, Діксі, принаймні, от важливе сказала. Тому більше-менше, ось так воно, виходить від, бачите, який довгий шлях, від журналу «Всесвіт» 1900 волохатого 78-го страшного радянського року, і до 2020 року вже в незалежній Україні, коли я нарешті можу якось це все підсумувати, скласти докупи, і з усіма там супутніми втратами, драматургіями і так далі, тому що доля Мойсея Фішбейна, вона якоюсь мірою для мене
є от поета Фішбейна, от вона якоюсь мірою є оцим продовженням сюжету оцього целанового вигнанства, еміграції в інших умовах, в іншій культурі, на іншому матеріалі. Але тут є ось цей ніби, ну оця... оцей чернівецький фронтир, так би мовити, як не окраїна одної імперії, яка позначається, формує і деформує долю біографії, деформує біографію і формує голос Целана, от, ну, потім стає, значить, окраїною іншої імперії, от, і інший уже трактор переїжджає біографію, але теж формує голос іншого поета в іншій мові і культурі Мойсея Фішбейна. От, і ця от спільність і спорідненість внутрішня між ними, от, вона мені здається страшенно цікавою і тою, яка мені особисто багато що прояснила і про Целана через Фішбейна. Тобто він продовжував для мене бути ключем до Целана не тільки як перекладач його віршів, а і як ніби коментар, живий коментар до його біографії, долі і особистості. Ось так. Хотіла попросити би вас почути авторське виконання уривку із вашого тексту. Якби ви зробили таку ласку і зачитали шматочок, який, на вашу думку, от, вам би зараз його хотілося прочитати. От тоді давайте в продовження от того, що я говорила. Підхоплюючи ніби, значить, опускаючи цілий ряд моїх цих целанознавчих відкриттів. До речі, деякі німецькі славісти, бо я теж так трохи консультувалася, от вони, значить, якраз з ентузіазмом поставилися до цих моїх аналізів текстових над Осокором і оці паралелі, значить, тобто Осокор і, значить, українська пісня, тобто те, як Целан брав звідусюди, от як він, значить, із усіх текстів для створення нової німецької, так би мовити, от як він брав звідусюди, позичав звідусюди, хапав, ловив, перемелював, тобто, ну, що це так, це саме от його підхід до слова, як до матеріалу. От, але в продовження того, що я говорила, ось цієї паралельності, ось цієї заримованості доль. Це з другої частини вже есею. Так. Можливо, найточніше про Целана висловився вже після його смерті Еміль Чоран. Цитата. Чарівний і неможливий, нещадний при всій своїй безмежній м'якості чоловік, якого я любив і водночас уникав, боячись його чимось поранити, бо його ранило все. Кінець цитати. Чоран – геніальний філософ, і Чоран вмів формулювати так. Довший час мене ці слова якось не чіпляли. Ну, ранило, ну, вразливий. Чи ж мало на світі вразливих поетів із незагойними психотравмами? Кожен із нас у глибині душі хоче на ручки. Тільки в травні цього року, 20-го, коли за воістину міфологічним збігом, рівно через 50 років після Целана, в одній з київських лікарень відійшов його духовний двійник Фішбейн, мені немов повернули вимикач, і я вгледіла їх подвійним силуетом. Один підсвітив другого. Бо Фішбейн був близько, поруч і ще не в підручниках. Захоплюватись ним ще не входило в обов'язковий норматив культурної людини. Тож у некрологах зарясніли згадки про нелегкий характер, і як із ним бувало непросто, а вслід їм посипалися і анекдоти не без ноток похвальби про те, як небіжчик докучав оповідачам своїми телефонними дзвінками. І ось тут я й згадала Чоранів винуватий запис, непублічний, для себе зроблений, про те, як він уникав Целана, бо того було важко витримати довше, ніж півгодини. Цитата. «Я за цей час геть змучувався». І в пам'яті мені вимкнулося і гостро заболіло від того, що наяву цієї докуки вже ніколи більше не буде. «Привіт, тітко!
напливаючи із трубки Мойсеєв нестерпно прекрасний оксамитної ворсистості і рокочучої глибини баритон, що відчував принаймні годинну авторську програму. Недарма він стільки років пропрацював на Радіо Свобода, де від його нелегкого характеру лізла на стіни вся українська редакція. А йому, може, треба було всього-то дати вести власну програму, щоб він читав в ефірі вірші свої і чужі. Затим йшло читання нового вірша, що оголошувалося з незмінним захватом вірянина перед Божим об'явленням. «Сянонько, я написав вірш!» Може, через те, що в перші еміграційні роки, відключений від звуку української, як від джерела живлення, він перестав був писати вірші. І те, що вони вернулись до нього в кінці 80-х разом із надією на повернення в Україну, сприйняв справді як чудо, котре щоразу слід вітати побожними криками і бігти звістувати всьому живому. І так само обов'язкову частину Мойсеєвих телефонних орацій, до речі, як і Целанових листів, складали скарги. І теж целанівської гнівно-викривальної стилістики. На когось, хто його не зрозумів, щось неслушне бовкнув, а також другою чергою, як похідною в диференційному рівнянні. На когось, хто не зрозумів уже скарги на того першого, як ото Ницей Бьоль скарги на грубість бонського студента. Там перед тим є ця історія, значить, з Целанових листів. І все це могло б дійсно змучити вас за яких півгодини, бо кому ж хочеться й собі потрапити в число поетових кривдників, а стежити за кожним своїм словом, щоб було ніжне, як Пір'єнка, так і нелегко. Якби не компенсувалося тим, що у Мойсеєві всі звали артистизмом, а доречніше було б, як Чорану Целанові, чарівністю. Мойсей теж умів бути чарівним. І блискотливим, і дотепним, як стендап-комік, особливо в мистецтві словесних імпровізацій та фехтуванні мовними масками, аж шкода часом бувало, що того ніхто не пише на магнітофон. А ще ядучим і самоіронічним пісеньку власного витвору «Я телефонний наркоман» він мені колись проспівав у трубку від початку до кінця, не даючися збити. «Та почекайте, послухай, я дуже гарно співаю!» І завжди по-звіриному чутким на ваш настрій. На те, скільки ви ладні ще його слухати і співчувати, і в який момент пора перемкнутись на щось мімішне і розповісти, наприклад, про єдину душу, яка завжди його розуміє – удаля тьопу. А тож, його було так само важко любити, як і Целана. І жінкам, припускаю, також. Людмила, його перша дружина, розповідала мені, яким гірким був для неї хліб вигнання і в Ізраїлі, і пізніше в Німеччині, але дівчатка цього покоління читали в школі про дружин декабристок, а хлопчики слухали Галича. Зможеш вийти на площі? Смієш вийти на площі? Площею Фішбейна, яку він обрав для себе в глибокій вірі, що насправді це вона обрала його, стала українська мова. Писати нею вірші він несподівано для себе почав, коли служив в армії на Далекому Сході. Для 70-х, коли вірність цій мові звалась українським буржуазним націоналізмом і мала свій еквівалент у Кримінальному кодексі УРСР, це був вибір і сам собою дисидентський, а вже для сина радянських, читай, русифікованих євреїв, дві фішбейнові спадкові двомовності, ідиш румунська по батькові і ідиш українська по матері, було обнулено Сталіним ще до його народження. В новій імперії чернівецькі євреї вчились говорити зі своїми дітьми вже по-російськи, то й поготів раціональний. Ніби мало було клопоту в ті роки бути євреєм, щоб ще й український націоналізм на свою голову стягати добровільно. «Смотрите, он же сумасшедший!» – як прокричав про нього один із стовпів радянської каральної психіатрії, коли Мойсей уже в Ізраїлі замість подати тому при знайомстві руку дав ляпаса. Жест цілком космогонічного масштабу і вже оспіваний у літературі раніше Шевченком у поемі «Юродивий». Тож лишається лише пошкодувати, що скандал тоді зам'яли і, як і в 19 столітті, глухими темними задами на смітник винесли, навіть не перетворивши на міську легенду. Чомусь цей момент вперто ігнорують усі критики, а тим часом саме він найбільше ріднить Фішбейна з Целаном. Подібно до того, як Целан ціле доросле життя мучився власною виною за смерть матері, за те, що не встиг вчасно вивезти батьків з міста, і вони загинули, а він вижив. Так Фішбейн до віку чувся винуватим за свою еміграцію, за те, що він урятувався, втік від КГБ, як колобок у вікно, відчинений радянським євреям поправкою Джексона Веніка.
А його друзі українці, ті свої по духу і по слову, що на початку 70-х прийняли його вже в Києві в своє ямбове коло, він і першу збірочку свою так назвав ямбове коло, рушили хто по етапу, хто в психушки. Тарас Мельничук, Василь Рубан – це якраз поети Мойсеєвого покоління. І йому теж слідчий КГБ грозив психушкою. І можна не сумніватися, сповнив би погрозу, якби він не емігрував. Микола Лукаш, з яким вони мусили здружитись уже бодай тільки на ґрунті мовної одержимості, з цього приводу каламбурив – хто Аїд – в Порт-Саїд, а хто Гой – в Уренгой. Лукаш із будь-якого приводу каламбурив, голова йде обертом, коли здумаєш, як вони з Фішбейном мусили натхненно й навипередки, як два солов'ї, вправлятися в цій грі по вже неіснуючих київських генделиках 70-х, аж стукачі не похоплювались записувати. Лукаш таки першим найпрозірливіше відкоментував одним макаронічним чотири віршем і драму Мойсеєвого від'їзду. «Що ж ти коїш? І куди ти їдеш? Гетсі гоїш, половина їдеш». Гетсі, пояснював Мойсей, коли приїхавши до Києва в 90-му, вже громадянином Ізраїлю та знаним у діаспорі поетом, і не заставши серед живих ні передчасно згорілого після 15 років вимушеного безробіття Лукаша, ні інших своїх із ямбового кола 70-х, сповідався нам, молодшим, котрі в міжчасі наросли. Гетсі – це івритом половина. Ви не уявляєте, що то був за чоловік. Він і іврит знав. Я його і в Ізраїлі до пуття не вивчив. Кажучи простіше, у них обох був комплекс вижилого. Від Цилана і Фішбейна. З цієї внутрішньої переклички, зарельмованості, закільцьованості доль, по музичному стрети, можна було б писати історію зниклого українського єврейства у 20 столітті. Дякую. Дуже цікаво. Скільки? Ні, в нас є час. Дуже цікаво, як Целана відкривають для себе поети і як вони відкривають Целана нам. Подібно до Тані Малярчук, яка Целана нам відкриває через постать Інгіборг Бахман. Ага. Ви відкриваєте... А це окремий сюжет. Я його трохи там зіжмакала, але, звичайно, це безумно цікавий сюжет. Так, тобто у вас з'являється Мойсей Фішбейн. І у вас у єдиної він з'являється. І мені здається, це також дуже цінний момент для цієї книги з точки зору того, що ви іншого чернівецького поета віддали йому таку дань, згадали про нього, написали про нього дивовижний текст, через який і ми більше дізнаємося не тільки про Целана, але й про того ж Фішбейна, який був другою генерацією після Целана у Чернівцях. Тому це великий внесок з вашого боку. Дякую. І загалом в Україні, це український літературний процес. Тут є ще одна тема, вибачте, я вас перебиваю. Зараз. Тут є ще одна тема, пані Женю, розумієте, от ширша, більша. Оте, от на чому я, значить, ніби перервала читання. Це, скажімо, наближення, ну для мене певною мірою, це наближення до того, до чого ми, знаєте, теж от ніяк не можемо по-справжньому наблизитися. А саме оця історія українського єврейства, от що означало, причому не з подачі, не з інших дискурсів, розумієте, не переписування інших наративів, а саме оте, яким воно було, і яким його переїхали кілька разів два тоталітарні режими. Тому що першим, перепрошую, значить, хто пішов викорінювати ідиш, от був такий товариш Сталін, даруйте. Тобто ці самі ідишомовні школи, значить, і взагалі вся ця ідишомовна культура 20-х років, вона йшла в Україні, ну, значить, під радянській Україні, так? Не у вас в Буковині, значить, а під радянській Україні, але вона була частиною ніби того процесу, який ми сьогодні називаємо загалом українізація. Значить, але це була коренізація, тобто не тільки українізація, це був розвиток інших культур меншин. Все, да?
А, ще можна, так, окей, добре, цей. Ну, бо це справді широка тема. От, і просто мені маякуйте, скільки лишається, 5 хвилин, так, значить, тобто як я маю згортатись, бо я тут можу говорити на цю тему, значить, мене тільки вимкне, так. Тобто ось ця, значить, оце викорінення культурна, так би мовити, значить, заглада українського єврейства в 30-ті роки. Шевельов про це, до речі, от багато пише. Він свідок цього процесу, от як воно, значить, як воно мінялося, як воно зникало. Як зникало ось це саме, оці люди, для яких, які були двомовні, справді, які говорили українською і ідиш. Так. От, значить, для яких ідиш була от мовою спільноти, а українська от мовою спілкування з зовнішнім світом. І це насправді дуже цікава культура, от дуже, дуже малодосліджена, тому що да, от вона в 30-ті роки впала за гладою, а потім прийшов Гітлер, значить, і потім почалося Шоа, тобто фізичне вже винищення. Ну, а вже в 70-ті роки Алія, ніби таким останнім шлейфом, значить, тобто я ще застала, скажімо так, я ще застала отих стариків, які говорили, ну, які з того покоління, які дітьми говорили українською і ідиш. Я знаю, як вони говорять. Я ще знаю цю мову, цю вимову їхню. Я знаю оцей ідиш акцент, розумієте, от акцент неіснуючої мови. Оцей ідиш акцент в українській, от у маминих подружок. Розумієте? От його немає, так? Але він мені, я чую його смак і мені його бракує. Мені його бракує. Тобто десь спроба, ну, зрозуміло, що спроба вернути оце українське єврейство розсипане, значить, розтрощене, знищене, загладжене і так далі. Ну, Бог його знає, значить, зрозуміло, що воно ніколи не може бути таким, яким було і так далі. От, але це є певна сторінка, скажімо так, от української історії, так? Української історії, яка дає, ну, сказати б, оте вікно на постаті формату і Целана, і Фішбейна. Тобто ми не можемо бачити їх поза контекстом. Розумієте? От поза контекстом ось цієї трагедії українського єврейства. Не кажучи вже про те, що і про Голокост, але це зовсім уже окрема тема, це вже просто, ну, просто ми не встигнемо вже. Бо це окрема велика тема, значить, Целанова трагедія, Целанове самогубство. І скажімо так, ну, оця наша сьогоднішня, не наша, а взагалі глобальна, всесвітня недопрочитаність історії Другої світової і тема Голокосту, тобто скільки там було суїцидів у цьому першому поколінні, коли Заки був вироблений якийсь, ну, скажімо так, компромісний наратив, але з цього компромісного наративу, скажімо, ну, теж от вилучено от цілий ряд тем, які є незручними. Ну, наприклад, незручно говорити про те, що ні одна держава, яка могла дати євреям прихисток, його не дала. Натомість нам розказують міфи, значить, казки про кого, там, данського короля, який буцімто вийшов із жовтою зіркою. Ну, не виходив він ні з якою жовтою зіркою. Данських євреїв, скільки там десятків тисяч данських євреїв, перепрошую, врятував, значить, якийсь цей нацистський офіцер, який домовився із шведським прем'єр-міністром. А ціна питання, тобто що було, який там був договір і яка угода, уже виводить на тему, скажімо, шведської в тому участі. І мені в Стокгольмі розповідали люди, значить, чиї батьки під час війни, будучи адвокатами, там збудували шестиповерхові кам'яниці, кому війна, кому мать родна на єврейському золоті, розумієте, в нейтральній Швеції, і теж піднявся певний прошарок. Тобто купа, розумієте, от тільки торкни, от і за цією темою починає лізти от ціла купа такого лайна, за перепрошенням. От що звичайно, ну, багато хто воліє цього не чіпати, але можна зрозуміти,
от можна зрозуміти генерацію, яка була свідками, генерацію, яка отримала, так би мовити, оцей весь цей жах і тягар, оцю чорну діру, яка ще і в четвертому поколінні нащадків от жертв Голокосту висисає з людей енергію. Це мені говорила одна ізраїльська психологиня. Тобто, насправді, ось в цьому контексті, ну, доля Целана, вона дуже емблематична для історії ХХ століття, для тих травм ХХ століття, яких ми все ще боїмося торкатися. І тому, ну, я вітаю з цією книжкою. Я дуже рада, що вона з'явилася. А я вам дякую за те, що там є ваш текст, і можна прочитати ваші думки з цього приводу і взагалі поринути у ваші роздуми, у цей величезний масив інформації, яку дехто, я впевнена, буде відкривати тут вперше і буде далі глибше знайомитися із тими пунктами, про які ви говорите, з тими історичними фактами і постатями. Дякую. До речі, кажу, що на сайті літературного Целанівського центру посилання є під цим відео, є повний текст есею українською мовою та в німецькому перекладі. Його можна повністю прочитати. Тому запрошую до читання книги. Давайте подякуємо моєму перекладачеві Олександру Кратохвілу. Якраз взяли з язика. Щиро дякуємо за цей німецький переклад. Він в нас є. Він є і тут в фізичній книзі. Оксана Стефанівна, я дякую вам за розмову. І спасибі. Сподіваюся до наступних зустрічей про наступних визначних поетів нашої спільної історії. Дякую Культурштіфтунг дес Бундес, німецькому фонду культури, за підтримку цього проекту. Спасибі.